з Новим роком. Бажаю вам щастя в новому році, здоров'я, удачі на кожному кроці. Щоб все, що задумалось вами, збулося. Щоб радісно світло усім вам жилося. А мрія чарівна, щоб дійсністю стала, щоб кожна дитина у сні підростала, щоб кожне серденько любов'ю розквітло, а кожна душа була чиста і світла. Бажаю достатку і світлої долі, щоб гарний врожай виростав вам у полі, щоб був у нас хліб і до хліба було, і щастя у кожну родину зайшло. На кожнім обличчі щоб усмішка квітла, і радість приходила щира і світла, щоб злагода й мир був у кожного в хаті, і всі ми були і щасливі, і багаті. Бажаю всього, що найкраще у світі, щоб сонечком всі виходили зігріті, і ласкою всі ви оповиті були, і довго-придовго щасливо жили. Дозвольте мені всім-усім побажати щасливо і радісно рік зустрічати, повірити в мрію і вірити в казку, і мати весь рік щастя, радість і ласку. Хай щастя і радість цей рік принесе, щоб в ньому здійснилось найкраще усе, щоб діти здорові, сміливі зростали, щоб кращої долі усі ми діждали.